різних кутках Європи живуть тролі і циклопи, пікси, нікси, чарівниці, їх усіх не полічить. А на заході і у сході стоять у парку і у саді журботні гіпсові лісовички. Подорожжі на навальничній хмари. Несі нас, хмара, бо нам потрібна мікстура, яка вилічить лісовичков. Другая серія «Волос лічерепи». Земля скурчилася. Куди ж ми поділимося, коли вернемося? О, ясівірик, ти як дитя. Коли вернемося, земля знову пошириться. Ягіня, нам ще далеко. Далеко є це? Ай, Оєчки, ти ж тепер не говориш, я забив. Ясівірик, глянь сюди. Що це? Карканоше. Там живе той, ну, лічерепа. А прадід казав, що він вельми неприємний. Він не дасть нам свого волосу для дегіпсатора, і що тоді? Як ми відчаруємо скерку і жаделку? Ладно, один ягоний волос ми ніяк вирвемо. А що це за шнурки? По їх їздять адмислові вагонетки. Як тає, що імчить на нас? Мама, блакитная ящерка стреляет лазером у лесовичков. Я надстрелила яму гузик, вон там. Любы, это не гузик, а шишка. Іди преч, мені 400 годів, я уже не свіжий. Шарик, добрий собачка. О, шапка Франка. Едельвейс, тут Крокус, прийом. Ми тут знайшли шапку хлопця, і тепер пойдемо шукати його для рушаїни і черепи. Едельвейс, увага, наближається навальниця. Ой, шкода. Куди його понесло у такий дощ? Коли я його знайду, дик як йому годі. Ми у ягоні гади були такими самими і так само шукали скарби чи черепи. Ти забив? Дарма я вчора накричав на його після батьковського сходу. Шарик! Ви тут! Ну ти боязливець! Ти увесь мокрий! Я мокрий, бо був дощ. Я бачу Василіска, він гоніться за нами на самоліті, на заводним. Ти про що? Ми ж стерли його у порошок у попередній серії. О, палочка-шукалочка трасеться, значить, лічерепа не де близько. А, мой гузик. Ратуйте! Пікулік! Ягиня нас уносить!
і прокатилися. Ми ледь у прорву не залетіли. Ну, ледь. Ми шукаємо волос лічерепи, а не клопоти. Глянь, там репка. Ага. Ми трапили на слід. Допоможіть. Лічерепа? Ні, це я, Франик. Моя ваганетка так само перекулилася. Ти не побився? Ні, тільки тут вельми тісно. Пікулік, а давай ми зв'яжемо дві ваганетки твоїм шаликом і зможемо... Ой, не, шалик надто тонкий. Може, гэта пасує? А свірок, я тут. Ти живий? Ти ж бачиш? Ну, витягни мене. Лаві. Целься туди. Ось бачиш, твой шалик не був такий тонкий. І ми врятували Франка, а ти не вірив. Ти ведаєш, що тебе там шукають? Лісовички? Ні, два дядьки з собаком. Лепш вертайся домов. А ми пошукаємо нарешті лічерепу. Почекайте, я так само шукаю скарби лічерепи. А коли розбагатею, то кину школу і стану подорожником. Коли ти кинеш школу, то станеш невуком. У мене є книжка, і кажуть, що він тримає у куфрах вялізні скарби. Ось. Це лічерепа? Ну і кудлати ж він. І це видатно, бо ми шукаємо ягонний волос. Нам треба приготувати еліксир, бо наших братов... Інших лісовичков Василіск перемянив у гіпсові фігурки. Гляньте, у гэтым разделе написано. А? Трыщыць, як Василіск сваім хвастом. Нічога там няма. Я не дачуў. Відаць, гэта рэха. Слухайте, напрыканцы гэтага калідору. Меў быць патаемны праход. Ну, цяпер вы зачаруйце, і сцяна рассыплецца. Ты начытаўся казак. Мы дапамагаем, але чараваць не ўмеем. Чары-маракуляры! Гол! Ого! Ой-ой, адкуль ты ведаў, як яно адчыняецца? Ну, як сказаць? Гэта пакой лічарэпы? Цікава, навошта каму гэткі калючы ложак? Нават утульна. Толькі мэблі няма. Ёсць! Скарбы! Эх, ліпа. Ні, гэта рэпа. Буэ. І дзе ж той лічарэпа? Адкуль нам узяць волас? Я ведаю. Я помню з тых часоў, калі часаў коням грывы, што на шчотцы заставалася шмат валасоў. Може, ён пакінуў тут нейкую расчоску? Пад падушкай ці недзе яшчэ? Гэта вы згубілі, так бы мовіць. Мы просто глядзім капальню, мы турысты. Так я і паверыў. Ой, 7-10, тры дажджавыя чарвякі ўцяклі, мае малюткі. Сёння я меў падрыхтаваць поле пад рэпу. Былі тры каляровыя чарвякі, што цяпер? Вось як мне зямлю разрыхліць? А выдатна, я ўжо пайду дамоў. Яшчэ чаго? Дарога дадому ідзе праз узаранае поле. Так бы мовіць. Эй, а ну вярніся! Ай-ой! Гляньте! Мой парык! Ён жа лысы! Уся наша місія прапала! Што за глупствы? Я лічу рэпу, бо яе трэба вельмі шмат. Каб жывёлі было што есці ўзімку, а не каб яе перамяняць у скарбы. Што мне тут рабіць з нейкімі там бліскоткамі? Ладна. Ты будзеш араць поле, а вы пасеяце рэпу. І гэта ваша новая місія. Ого, і зноў. Гэта трашчотка Василіска. Не выдумляй, прызнайся, што ляскаеш зубамі ад страху. А гэта што? Што гэта? Ягіня! Ягіня! Ты схуднела з часоў курсаў у СНД. Праз гэтых прыяцеляў мае дажджавыя чарвякі далі драла.
Перастань граць у шахте, нельга свистеть, гэта приносить няшчасті. Мае малечы. Мой шалик. Гляньте, як яны цудоўна аруць маё поле. Да вечара скончыць. Цяпер пасаджу рэпу і гатова. Я крыху жорстка да вас паставіўся і ахвотна не кампенсую вам гэта. Нічога, нам патрэбны твой голас для дэгіпсатара, а ў цябе няма ніводнага. Ну што ж, яны сышлі. А можа вернуцца? Калі ім зайграць на дудачцы? Тое... Моя бабуля утирает у волосы тертую репу, как бы не вылазили. А на чем мы ее натром? Во, на ложку! Навошта тебе таки колючий ложек? Я им користаюсь, каб драпать спину, а теперь буду на им терти репу. Каб робить тыя примочки, так бы мовить. Вось и готово. Теперь треба только обвинуть с чимсти голову. А отдаси? Вядома, простый день. Мы не можем сядеть тут так долго. Ай-яй-яй-яй. Чары-мары окуляры. Лятим. Я перший. Гей, почекайте. А як я вернуся до дому? Утягни мой волос у бот. Зраби крок наперед и назови услых месца, у яким хочешь опынуться. Дома. Вось мой волос. Передайте привитание гному Вашку. Лечи репа, якому Вашку? Вам теперь треба лететь просто у праху по кавалок люстерка гномов. Вашка знаудите у замку на Градчанах. Поехали! А волосом лечи репа удастся пришить гузик? Мы летим у той замежную Прагу, у Чехию. Ай-ой, у меня ж нема пашпарту. Теперь пашпарт не потребный. Пускают за прихожие в очи. А як? Треба сказать прадеду. И он завсёды повторял, что не доживе до такого.